Здобутки і перемоги у війні інформаційні, як внутрішні, так і зовнішні, є не менш важливими, аніж перемоги на передовій. Дмитро Муравський – волонтер, автор фотокниги «Через війну. Погляд волонтера». З початку проведення антитерористичної операції працює на ніві інформаційної перемоги та у сфері волонтерства. У День Збройних сил видання було презентовано в Одесі. За словами автора, фотороботи, розміщені у книжці, охоплюють період з грудня 2013 року по червень 2017. Географія робіт – вся зона антитерористичної операції. На переконання Дмитра Муравського, перемогу у війні здобувають люди – військові, волонтери, цивільні. Тому це видання саме про них. І автор радіє, коли люди, яким присвячена ця книжка, його впізнають. За кожним з цих фото є історії, люди, герої, о которых стоит рассказать. Книга и все наши заходы именно в этих людях в первую очередь. Мы снимали военно-морские силы. Я был крайне приятно удивлен, когда подъезжают ребята, такие все навороченные, накрученные спецподразделения в масках, и сразу три человека. А вы меня помните, а мы с вами в Широкино, а с вами там. Я говорю, нет, к сожалению, не всех помню, но я крайне рад их видеть, потому что эти люди живы, здоровы, они продолжают служить, и это, наверное, самое важное. Що, значить, наверное, моя робота там не зря була зроблена. По-перше, ця книжка була презентована влітку 2017-го. Гортали її і в зоні АТО. Згодом з відповідними запитами видання буде розповсюджено у військових частинах, громадських і навчальних закладах тощо. Не менш важливо познайомити з фотокнигою Дмитра Муравського «Через війну. Погляд волонтера» і читачів за кордоном, адже вони не надто обізнані з українськими воєнними реаліями. Ми вже отримали запит від Міністерства оборони на англомовну версію книги для забезпечення наших представництв за кордоном. Ось у нас є домовленості про презентацію у британському парламенті книги. В Брюссель ми плануємо і до Відня. Це найближчим часом. Більшість цих фоторобіт є унікальними, адже автор працював у найгарячіших точках АТО. Йому вдалося вловити миті, котрі вражають, шокують, викликають біль, почуття гордості чи ненависті. Вони викликають у душах людей гамму найрізноманітніших почуттів. Окрім одного – байдужості. Саме тому видання, окрім суто інформаційної місії, є вагомим помічником і у військово-патріотичному вихованні. Це матеріальні несе інформації, які будуть лежати в бібліотеках, і через декілька років, через 10, 20, 30, уже ваші нащадки прийдуть і побачать обличчя людей, які зупинили російську агресію. Інформація очима очевидців всотували цього дня курсанти та ліцеїсти військових навчальних закладів, котрі мали змогу поставити запитання автору та отримати автограф. Майбутні офіцери подібні книжки вважають обов'язковими для читання. У нас на ці книги є доволі великий попит. Я порадив би цю книжку друзям, тому що в ній розказуються реалії цієї війни. Протягом наступного року благодійним фондом «Інформаційно-координаційний центр» заплановані ще два соціальних проекти. Це проект «Обличчя миру». Власне, це книга, яка буде вміщати фото і короткі історії про наших героїв. Є книга «Ціна миру». Історія одного невеличкого населеного пункту Піски поблизу Донецька. Історія людей, які залишилися, їх всього 6, з понад 2000 там залишилось. Ну, ми будемо говорити про ціну, про миру. І, власне, наслідки війни, і як нам жити далі, і наскільки важливо відбудовувати нашу Україну. Придбати фотокнигу Дмитра Муравського «Через війну. Погляд волонтера» можна у книгарні «Є». Видання не лише знайомитиме наших дітей та онуків з героїчними сторінками української історії, але й сприятиме самій перемозі. Адже частина виручених коштів перераховується на підтримку військовослужбовців та допомогу пораненим.